Це наша вже друга онлайн-зустріч, і тема на сьогодні – це обговорення офіційних сайтів та джерел інформації про імміграцію до Манітоби. Хочу попередити одразу, ми не надаємо професійних рекомендацій або консультацій, тільки обмін досвідом, адже наші спікерс не є спеціалістами з даної теми. Вони робили своє власне дослідження, і ми послухаємо тільки їх точку зору. Тобто ми не будемо казати, що і як вам треба робити, щоб емігрувати, тільки думка людей, які вже приїхали до Манітоби та поділяться своїм досвідом, власними спостереженнями. Всім добрий день, вечір. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні приєдналися. Я розповім коротенько про те, які є шляхи взагалі імміграції до Канади. Тобто це буде такий обзорний екскурс для зовсім початківців, людей, які тільки думають про імміграцію, не знають, з чого починати, що робити, куди бігти. Тож розпочнемо. Тобто поїхали. Express Entry – це назва загальної федеральної програми імміграції до Канади. Вона керується федеральним урядом, тобто це така державна програма, до якої підв'язані всі провінційні програми, так чи інакше. Тобто якщо ви хочете іммігрувати до Канади, вам в будь-якому разі прийдеться стикнутися з Express Entry. Сайт, на якому ви знайдете інформацію про це, ну, взагалі сайт Канади офіційний – це canada.ca, а ось посилання безпосередньо на деталі про Express Entry. Я не буду розгортати екран презентації, бо мені так легше переключатись між екранами. Express Entry – це система імміграції, яка працює за балами. Ви подаєте свою заявку в систему, і система ще рахує, скільки ви набираєте балів за різними факторами. Ось на екрані зараз ви бачите, і таким чином ви потрапляєте в пул, і потім система робить з певною періодичністю вибірку з того пулу, і за балами обирає людей, які можуть починати процес імміграції. Ось на екрані ви бачите дані з останньої вибірки від 23 липня, і ви бачите, що найнижчий бал кандидата обраного був 445. А цей скрін показує, скільки людей є в пулі, було, вірніше, на 19 липня, і які бали, скільки людей мали. Тобто 1200 балів – це максимальний бал в Express Entry, і ось від 600 до 1200 балів було 383 людини. 183 людини було від 500 до 600 і так далі. Тобто оці люди, які зверху знаходяться, вони точно потрапили до останньої вибірки і отримали invitation to apply і, мабуть, вже десь на путі до Канади. Як же рахувати бали в системі Express Entry? Давайте це порахуємо разом. На таких прикладах. У нас є колонка з ідеальним кандидатом. Цей кандидат буде у нас набирати максимальну кількість балів. І є колонка зі мною. Розглянемо на моєму прикладі власному. Станом 5 років тому, коли я, власне, мігрувала, будемо використовувати мою інформацію. Одразу хочу сказати, що 5 років тому, коли я їхала в Канаду, ще Express Entry не було, не існувало. Тобто, може, десь буде якась неточність, але для прикладу нашого воно нам підійде. Зверху ви бачите посилання, де описуються бали. Давайте туди зайдемо. Тобто, ось ця сторінка, там, де описуються бали до Express Entry. Спочатку вони, бачите, вгорі дають просто такий загальний опис того, які є фактори і скільки можна набрати максимально балів. Скролимо вниз до розділу, де каже Points Breakdown. Це детальний опис, скільки балів, які бали можуть бути за якою категорією, за яким фактором. Перший фактор – це вік. І бачите, тут є дві колонки. З дружиною чоловіком зі спаузом або без дружини чоловіка. Для простоти нашого прикладу будемо рахувати, що ні у ідеального кандидата, ні у мене немає дружини чоловіка, так нам просто буде швидше рахувати бали. І от дивіться, за вік максимальна кількість балів 110, якщо вам від 20 до 29 років.
Скажімо, що наш ідеальний кандидат 29 років, то він набирає 110 балів. Я зараз у себе в презентації буду ці бали вносити, ви їх не будете бачити, ви потім побачите вже кінцевий результат. Так, 110. Тепер я. 5 років тому, коли я мігрувала, мені було 38. Тобто ось мої бали. 61 бал я набираю за фактором вік. Їдемо далі. Освіта. Рівень освіти. І знов-таки дві колонки. З паузом або без чоловіка-дружини. Ваш диплом ви будете оцінювати, скоріш за все, в конторі, яка називається VES. І вони можуть оцінити ваш диплом як master's degree, якщо у вас університет 5 років. Я в VES свій диплом не оцінювала. Я оцінювала вже, коли тут приїхала в Канаду, і мені потрібна була оцінка диплому для підвищення по роботі. Оцінювала не в VES, а в іншій організації. І вони, мій той 5-річний диплом, який я коли отримувала, отримала 4 роки – це бакалавр, і ще один рок – спеціаліст чи щось таке. Вони його оцінили як 4 роки – bachelor's degree, і отой один рік спеціаліста вони оцінили як one year postgraduate studies, щось таке. Ну, мені для роботи цього було досить. Тобто приймемо, що в мене ось цей, мабуть, рядок мені підходить. Два чи більше сертифікати, диплома або якихось ступенів. Один з них має бути програмою 3 чи більше років. І я набираю 128 балів, а наш ідеальний кандидат, в нього ступінь, бачите, доктора наук, йому 29 років, він доктор наук, ну, так, він набирає 150. Тобто 150 і 128. Зараз я це впишу. Наступний розділ – official languages proficiency first, official language. Якщо ви емігруєте до Канади, ви знаєте, що в Канаді дві офіційних мови, англійська і французька, і ви можете бути proficient або в англійській, або в французькій. Тобто якась одна мова для вас є основна, і оце вона і буде official language. Скажімо, це англійська. Наш ідеальний кандидат набирає максимальну кількість балів, і у нього CLB 10 або більше балів. CLB – це така система рахування балів з англійської. Ви, скоріш за все, будете здавати тест з англійської, який називається IELTS. І в інтернеті багато конвертаторів балів з IELTS в CLB, із CLB в IELTS. Я, коли іммігрувала 5 років тому, здала IELTS на 8.0. Я, чесно, вже не пам'ятаю, які в мене були бали з кожного з окремих модулів, з reading, writing, speaking і так далі. І, мабуть, це CLB 9, але давайте для прикладу скажемо, що це в мене було CLB 8. Тобто, дивіться, я CLB 8 набираю 23 бали, а наш ідеальний кандидат CLB 10, він набирає 34. І це бали за кожен модуль з тесту, reading, speaking, writing. Тобто, ідеальний кандидат 34 помножити на 4. А я набираю 23. Помножуємо на 4. Наступний розділ – це, дивіться, second official language. Це другий язик. В моєму випадку це французький. В вашому випадку, якщо ви франкофон, це може бути англійська. Але якщо ви знаєте ще й другу офіційну мову, то це додаткові бали. Ідеальний кандидат, скажімо, він знає ще й французьку. На досить високому рівні набирає 6 балів за кожен модуль. 6 помножуємо на 4. В моєму випадку французьку я не знала зовсім, тобто я набираю 0 балів в цієї категорії. Наступний фактор – канадський досвід роботи, тобто досвід роботи в Канаді, внутрі Канади. Наш ідеальний кандидат, йому 29 років, в нього ступінь доктора наук, і, скажімо, він ще й умудрився 5 років пропрацювати в Канаді. Він набирає 80 балів ще додатково за це. У мене, коли я емігрувала, не було геть ніякого канадського досвіду, тобто я набираю 0. І от бачите, за цей перший комплекс категорій факторів ви можете набрати максимум 500 балів. Наш ідеальний кандидат набрав 500. Я поки що набрала 281 бал.
Далі це розділ про вашу спаузу, про вашого чоловіка, дружину. Якщо ви іммігруєте з чоловіком дружини, то тут за нього неї ви можете ще додаткові бали набрати. Проскролимо вниз. Ось освіта. Освіта рахується за двома такими таблицями. Перша таблиця – це відношення вашого рівня освіти до вашого рівня знання мови. А друга табличка – це співвідношення вашого рівня освіти до вашого досвіду праці в Канаді. Наш ідеальний кандидат, він пропрацював в Канаді, і в нього ступінь доктора наук, тобто ось бачите, ось його освіта, доктор наук, і ще в нього більше, ніж 2 роки досвіду роботи в Канаді, він набирає 50 балів. В моєму випадку канадського досвіду не було. Рівень освіти оцей ми вибрали, так, двічі більше післяшкільних програми. І ми прийняли для цього прикладу, що в мене CLB-8. Тобто в цю колонку я не потрапляю, тільки ця і ось мої 25 балів. Наступний розділ – це Foreign Work Experience. Тобто досвід роботи за межами Канади. Foreign з точки зору Канади. Також це подається в такому вигляді 2 табличок. Перша табличка – це співвідношення вашого досвіду роботи до рівня знання мови. А друга табличка – це співвідношення вашого досвіду роботи до канадського досвіду роботи. Наш ідеальний кандидат, він мало того, що в Канаді пропрацював 5 років, він в нього ще є 3 роки, більше, ніж 3 роки, досвіду роботи десь за межами Канади, в Україні, там, чи ще десь. Він набирає 50 балів. В моєму випадку немає досвіду роботи в Канаді, тобто оця табличка до мене відноситься. І на момент еміграції 5 років тому в мене вже було більш ніж 10 років досвіду, але рівень мови CLB-8, тобто ось мої 3 чи більше роки досвіду і 25 балів. Видно. Ось дивіться, ось ми дійшли до пункту additional points, і наш ідеальний кандидат вже набрав 600 балів. Я при цьому всьому набрала 331 бал. І ви пам'ятаєте, які були бали в останній виборці? 445. Тобто наш ідеальний кандидат уже проходить до еміграції, йому ті additional points вже, ну, навіть не потрібні. А я зі своїми 331 балом в пул потраплю і буду там сидіти і сидіти, ніхто мене нікуди не вибере, бо балів не вистачає. Що ж робити? Зараз переключимось назад. Дивимось на наступний фактор, який називається додаткові бали. Бачите, additional points. Ви можете ще добрати собі балів в таких випадках. Якщо у вас є брат чи сестра, які живуть в Канаді, це ще плюс 15 балів. Якщо у вас високий рівень французької і такий собі рівень англійської, то це ще 15. Якщо у вас досить високий рівень французької і, ну, середненький рівень англійської, то це 30 балів. Якщо у вас є післяшкільна освіта в Канаді, там коледж дипломна програма на 1 чи 2 роки. Це ще 15 балів. Якщо ви в Канаді навчалися в університеті і програма була 3 роки або довше, це ще 30 балів. Arranged employment – це коли у вас є job offer. Job offer – це такий контракт, який роботодавець вам дає і каже, ось ми вас точно беремо на роботу, ось вам контракт, ви наш, приїжджайте, будете у нас працювати. І от якщо у вас такий job offer є, причому в розділі NOC 00, то ви набираєте 200 балів додатково. NOC – це національний класифікатор професій. А якщо хтось не знає, що це таке, де шукати про нього інформацію і хоче більше про це дізнатися, давайте пізніше про це поговоримо, якщо вистачить часу. Якщо у вас є arranged employment, тобто job offer, з трошки нижчих ноків, NOC 00 – це високі посади. Якщо у вас job offer з NOC 0, категорії 0A або B, ви набираєте ще 50 балів. І останнє, дивіться,
провінційна або територіальна номінація. Ти диш 600 балів. Тобто, якщо у вас є номінація від якоїсь провінції, будь-якої, ви набираєте ще 600 балів, і це, ну, практично автоматично означає, що ви проходите в наступну виборку із пула. Це практично гарантує вам, що ви можете іммігрувати, бо балів багато. Тобто, ось бачите, ось тут, якщо я ще додам собі свої 600 балів, якщо я номінована провінцією, то у мене 931 бал. І, зрозуміло, я, звичайно, проходжу в наступну виборку. Тут важливий ще такий момент. В Express Entry, щоб подати туди свою заявку, свої документи, є декілька напрямків, за якими можна там зареєструватись. Найбільш розповсюджений, більшість людей подаються через напрямок, який називається, ось дивіться, Federal Skilled Worker Program. І за цим напрямком, для того, щоб вас система Express Entry в себе прийняла, вам потрібно набрати бали не нижче, ніж 67. Причому це окремі бали, трошки інші бали, чим ті, про які ми говорили раніше. Ось за цим посиланням ви можете туди піти і більш детально почитати, що тут за 67 балів. Там такі самі фактори, мова, освіта, досвід, але це якби окремо їх треба порахувати. Якщо набираєте 67, то система Express Entry вас в себе прийме, і ви там зможете зареєструватися. Тож, ми побачили, що, в принципі, вам може і не потрібна ніяка Манітоба, ніяка інша провінція. Може, ви, як ідеальний кандидат, набираєте багато балів і можете іммігрувати безпосередньо за системою Express Entry, не маючи номінації від якоїсь провінції. Але якщо ви, як я, не набираєте достатньо балів для цього, вам потрібні додаткові бали, і вам потрібна номінація від провінції якоїсь. Кожна провінція в Канаді має свою імміграційну програму, але так як ми тут знаходимося в Манітобі, ми поговоримо про те, які є провінційні імміграційні програми в Манітобі, які дозволять вам отримати вожделенну номінацію від провінції Манітоба. Основний сайт, на якому описуються всі ці програми, ось він на екрані, immigratemanitoba.com. Там, на цьому сайті ви побачите багато інформації про те, що таке Манітоба взагалі, яке життя в Манітобі, які є програми імміграції, що робити до переїзду, що робити після переїзду, як краще адаптуватись, які є сервіси, там багато-багато інформації. Але конкретно провінційні програми описані ось на цій сторінці. Ось ця сторінка, бачите, MPNP, це Manitoba Provincial Nominee Program, і Renewal, це оновлення, це означає, останні декілька місяців Manitoba оновлювала свої міграційні програми, трошки їх змінювала, трошки їх підтачувала, і от на цій сторінці це вже оновлені такі програми всі викладені. Тож, які вони є взагалі? Як ви можете отримати номінацію Манітоби? Ви можете отримати номінацію Манітоби, якщо за такими стрімами. International Education Stream для тих, хто навчався в коледжі там, або в університеті в Манітобі. Business Investor Stream для тих, хто хоче стати бізнес-інвестором, вкласти гроші в економіку Манітоби. Skilled Worker in Manitoba Stream – це для тих, хто має вже досвід праці безпосередньо в Манітобі. І Skilled Worker Overseas Stream – це для тих, хто має досвід праці, але не в Манітобі, а десь за межами Канади. Якщо ви проскролите трошки нижче, ви побачите, бачите більше детальної інформації про кожний з цих стрімів. International Education Stream. Ви можете поїхати в Манітобу, вступити тут до коледжу або університету і навчатися, і потім емігрувати. Але це досить коштовний стрім, бо освіта стоїть досить дорого, 1020 на рік, залежить від програми, звичайно.
Business Investors Trip два шляхи. Ви можете або бути інвестором в ферму, організувати ферму тут в Манітобі, або просто відкрити бізнес, якщо у вас є кошти. Тут від 150 тисяч доларів, а щоб ферму відкрити, треба мінімум 300 тисяч доларів. Skilled Work in Manitoba – це для тих, хто вже є, вже або має досвід праці в Манітобі, або має на руках job offer від якоїсь манітобської компанії. Відразу хочу сказати, що отримати job offer з України в Манітобу, якщо у вас якась звичайна професія, скажімо, маркетолог, ну досить складно. Практично нереально. Ще якийсь час тому, до карантину, до вірусу, до всього цього, Манітоба збирала потенційних роботодавців і організовувала так звані виїзні ярмарки вакансій. Вони могли бути в Парижі, в Вені, там, в Варшаві. Приїжджали манітобські офіцери міграційні разом з роботодавцями, приїжджали туди потенційні кандидати, роботодавці з ними проводили співбесіду і комусь видавали job offer, комусь ні. То було дуже чудово і дуже швидкий шлях до Манітоби, але зараз із-за карантину ніхто не знає, чи ці ярмарки вакансій будуть проводитись взагалі. І останній Skill Worker Overseas – це цей стрім найбільш розповсюджений, найбільш підходить для людей, які не мають ні освіти в Манітобі, ні досвіду праці в Манітобі. І тут є, бачите, два таких шляхи – Manitoba Express Entry Pathway і Human Capital Pathway.